Доброго дня. Знаходимося Вінницька область, Тульчинський район, село Рахни-Лісові, в господарстві ФГ «Сам плюс ЛТС». Зі мною тут знаходиться керівник господарства Ругляк Микола Володимирович і агроном Семенюк Олександр Анатолійович. В них тиждень назад, да, приблизно так десь. В минулий понеділок був, бачите, як ось на відео показую, дуже сильно побив град. І ось є навіть пошкодження, якщо тако сфокусувати, бачите, на молодому прирості, двохрічному, однохрічному, є навіть пошкодження молодої деревини. Вони на другий день спрацювали нашим продуктом компанії Самітагро, як він називається? Топсіном. І надіємося, що він позагоює нам ці рани, які ось бачите, дуже сильно пошкодило. Дуже сильний град відбувся. Можна все знімати, любу. Да. Так що, любу зараз. Рекомендації 1,5 кг, ми дали 1,7. Дали 1,7, по рекомендаціях там реєстрація 1,4, 1,6, а дали 1,7, трохи збільшили норму, але тому що дуже сильний був град, тому така ситуація. Заживлення є, пошкодження, яке тут було, порівняно з сьогоднішнім днем, набагато краще, ніж було попередньо.